ми долучаємо до ефіру Наталію Іванченко, генеральну директорку Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Отже, головний санітарний лікар України Ігор Кузін заявив, що у липні рівень захворюваності на коронавірус зріс у 6 разів до 12 тисяч випадків. По-перше, чи є тенденція на збільшення недужих кількості? І поясніть нам, а за яких показників можна буде говорити про нову епідемію в Україні і про можливі обмеження? На прикладі Львівської області можу зазначити, що в нас впродовж 6 тижнів спостерігається тенденція до зростання числа людей, які звертаються по медичну допомогу з приводу ознак застуди. І при лабораторному обстеженні цих людей або з використанням методу швидкого тесту або полімеразної ланцюгової реакції виявляють, що вони хворі, власне, на COVID-19. Тенденція виглядала так на рівні області: 51 хворий, 203, 406, потім ми мали 1146, і за даними останнього тижня на Львівщині близько 1400 нових випадків захворювання. Тобто ми бачимо, що число хворих збільшується. Але якщо говорити про госпіталізацію, то, наприклад, минулого тижня ми спостерігали 8% госпіталізованих з числа хворих на COVID-19. Продовж останнього тижня ми говоримо, що число госпіталізованих хворих становить 13%. І все ж таки, якщо говорити, хто більше хворіє, то переважно хворіють дорослі люди. Діти в нас становлять близько 13% з числа тих, хто захворів. Тобто, відповідно, дорослі люди, і серед них найбільша частка хворих – це, власне, люди з 65+, які найчастіше потрапляють на лікарняні ліжка і в яких найчастіше спостерігається, зокрема, важкий перебіг хвороби. Але якщо говорити на загал, то ми спостерігаємо тенденцію, що більшість випадків захворювання перебігає в легкій формі, в середньоважкій формі. І, власне, ми говоримо, що госпіталізація від 8 до 13%, тобто наразі коронавірус веде себе, ну, скажімо так, не надзвичайно агресивно. Знаєте, от багатьох людей, з ким спілкувалася, дивує, що спалах коронавірусу почався саме зараз, влітку, під час шаленої спеки. У нас в студії був лікар, і він казав, що от якраз кондиціонери, перепади, я так розумію, температури, можливо, спричинили це. А все ж таки, у випадку з COVID-19, погода має значення? Ну, ми, звичайно, звикли, що кількість гострих респіраторних вірусних інфекцій, ну і останні 4 роки коронавірусу, все ж таки збільшується восени, коли утворюються нові організовані колективи. Діти йдуть до школи, студенти починають відвідувати вищі учбові навчальні заклади. І, як правило, влітку, коли період відпусток, кількість хворих в нас меншає. Тому, власне, зараз цей підйом захворюваності все ж таки можна пов'язати з тим, що, як ми вже знаємо, вірус постійно мутує, набуває нових нетипових йому раніше властивостей. І оскільки, зокрема, головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін повідомив, що наразі в Україні циркулює близько 10 різновидних штамів омікрона, то, власне, от коли вірус мутує, він зустрічає людей, так зване уникає імунного захисту і уражає і тих людей, які вже хворіли, і ті, в яких пройшло, ну, зокрема, понад більше одного року від останньої вакцинації. Тому, зустрічаючи цих людей, він викликає захворювання. Але ще ми зараз бачимо, що вірус є заразний, тобто він дуже легко передається від людини до людини. Окрім того, відмічається дуже короткий інкубаційний період. Якщо ми зустрічаємося з людиною, яка, сказавши «добрий день», виділяє вірус і передає його наступній людині на відстані близько 1 метра, то проходить до доби часу, коли інша людина відчуває перші ознаки захворювання і, відповідно, передає цей вірус далі. Тому, не дивлячись на те, що є літо, оскільки ми вже знаємо, що вірус легко передається від людини до людини, то, звичайно, велике скупчення людей теж є сприятливим фактором того, що вірус передається від одної людини до другої. Тому дуже важливо, щоб люди це усвідомили і при перших ознаках застуди залишилися вдома, сконтактували з сімейним лікарем, діяли далі відповідно до його рекомендацій. Якщо ж виникає негайна необхідність залишити межі квартири, то, власне, хвора людина повинна одягнути на себе маску для того, щоб вберегти від інфікування сусідів, можливих людей, які вона зустріла не в ліфті, в аптеці чи в магазині. І таким чином ми зможемо стримати розповсюдження вірусу в суспільстві.
А наскільки от важливо для лікування подальшого це ковід, флірт або омікрон, визначати це? Для лікарів важливо знати загальну тенденцію. Тобто зараз ми знаємо, що серед, наприклад, на Львівщині 7200 хворих за останні тижні на гострі респіраторні вірусні інфекції, з них 1400 хворіють на коронавірус. Відповідно, зробивши швидкий тест або зробивши дослідження методом полімеразної ланцюгової реакції і знаючи, що там є РНК коронавірусу, для лікування абсолютно немає різниці, чи це є дельта-штам, чи це є альфа, чи це є омікрон, чи, зокрема, кракен, про який ми говорили раніше. На сьогоднішній день люди, які мають важкі супутні хвороби, імунодефіцитні стани, хронічні захворювання дихальної, серцево-судинної системи, цукровий діабет, надвагу, вони потребують особливої уваги, оскільки їх основне захворювання може загостритися і потребувати особливого супроту. Власне, люди, які мають важкий перебіг і які мають важку супутню патологію, як правило, вони лікуються в стаціонарі під спостереженням лікарів. Інші люди, які хворіють легше, при ознаках такої хвороби, яка, скажімо так, подібна на застуду, задача сконтактувати з сімейним лікарем. А далі вже сімейний лікар, знаючи історію пацієнта, відповідно знаючи, які його симптоми, цю людину супроводжує і призначає те лікування, яке необхідно саме цій конкретній людині. Оскільки в жодному випадку ніколи не можна приймати ті ліки, якими лікувався сусід і сказав, що йому допомогло. В тому-то вся і концепція полягає сімейної медицини, що сімейний лікар знає, що саме порадити конкретній людині, комусь достатньо вживати велику кількість рідини і жарознижуючі препарати, а комусь потрібно вживати якісь додаткові медикаменти для корекції її основної хвороби. Пані Наталія, а чи впорається медична система, зокрема на Львівщині, от враховуючи те, що у нас війна і багато поранених? На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про відсоток госпіталізації за останній тиждень 13%, ліжок є достатньо і є великий резерв. Тому що на сьогоднішній день лікарні, які підписали з Національною службою охорони здоров'я пакет, називається «Готовність до надання медичної допомоги при невідкладних станах», відповідно, вони можуть приймати на лікування хворих з коронавірусом. Також всі інші лікарні, там, зокрема, кластерні, загальні, в яких теж є інфекційні відділення, можуть лікувати цих пацієнтів. Тому, якщо ми говоримо, наприклад, Львівщини, велика обласна інфекційна клінічна лікарня приймає пацієнтів, але і всі інші лікарні розташовані в районах, на сьогоднішній день у разі збільшення різкого числа хворих, які будуть потребувати надання медичної допомоги в стаціонарних умовах, готові її надати. Якщо ми пригадуємо, то за 4,5 роки історії з коронавірусом наші лікарні оснащені централізованою подачею киснем. Лікарі вишколені стосовно надання медичної допомоги хворим на коронавірус. Але, звичайно, нам би не хотілося, щоб епідемічна ситуація ускладнилася. Будемо вірити в те, що завдяки свідомості людей нам доведеться, скажімо так, нам вдасться уникнути цієї надзвичайної ситуації, а все пройде на рівні сезонного підвищення захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції і, зокрема, на коронавірус. Пані Наталія, я вам дякую за вашу розповідь, за відповіді і бажаю здоров'я. Це була Наталія Іванченко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України.